Не потрібно бути супергероєм, щоб рятувати людей. У цьому впевнений волонтер із Запоріжжя. Іван Здоровець, він навчає людей надавати домедичну допомогу та правилам виживання під час атак. Раз, два, три, підняли! Раз, два, три, опустили! Про те, що знання із домедичної допомоги рятують життя, Іван знає ледь не краще за всіх. Він роками навчає охочих правильно зупиняти кровотечі, евакуювати людей, накладати пов'язки та обробляти рани. Не оттягивайте бинт максимально на себя. Эта рука у вас только подручная. Она подает вам бинт. Під час чергового тренінгу Іван пояснює, як правильно тампонувати рану. Практика завжди потрібна, бо одна справа – це просто послухати, а інша – попрактикуватися і отримати так звану м'язову пам'ять. Зрозуміти сам принцип, як воно працює. Учасники тренінгу кажуть, вміти правильно надавати допомогу завжди було необхідним. А під час війни важливість цих знань примножилась. Хочеться бути якомога більше готовий до складних ситуацій, допомогти і собі, і рідним, і навкруги. Я думаю, що треба було б і якось і дітям це доносити, до дітей, і до батьків, і до всіх, і в школах, і де тільки можна. Це дуже корисні і дуже потрібні знання. Якщо доведеться застосувати ці знання у реальному житті, ніколи не можна забувати і про власну безпеку. А ще слід бути уважним та постійно удосконалюватися. Про це інструктор завжди нагадує своїм учням. Есть такой фактор, как мнимое ощущение, то, что вы уже умеете что-то. А когда на самом деле сталкивается с этим, руки дрожат, голова не понимает, что происходит. Окрім тренінгів з домедичної допомоги, Іван також навчає правил поводження зі зброєю, розповідає, як цивільному вижити в бойових умовах, що робити під час обстрілів та як тримати психологічну рівновагу, ховаючись в укриттях. Над усіма заняттями Іван працює разом зі своєю командою однодумців. Волонтери кажуть, за кожним таким тренінгом може стояти чиєсь врятоване життя. Такі тренінги, вони заставляють людей задуматись, що безпека життєдіяльності – це не просто якийсь предмет у школьній програмі, а це реально речі, які рятують життя. Іван зізнається, якщо його учні з чимось не справляються, сприймає це як особисту невдачу, а своїми знаннями ділиться з іншими, в тому числі й для себе. Адже понад усе любить справу, якою займається. Сили волшебним образом появляються даже после очень тяжелого тренинга, когда идет обратная связь от участников тренинга. И главное, что мы получаем удовольствие от этого. Мы занимаемся любимой работой и помогаем стране, помогаем всему. Також волонтери проводять заняття для бійців. І зараз розклад тренінгів щільний, і слухачів багато. І буває, що й голосові зв'язки не витримують. Ні одного вихідного, по кілька годин сна, робота, робота, робота. Останавливатися не можна. Віддихнемо після перемоги. Тож волонтери, аби наблизити перемогу, активно допомагають українським захисникам. Шиють бронежилети, платформи і медичні сумки. Передають на фронт гуманітарку. Збирають усе, що може знадобитися хлопцям. Від їжі та смаколиків до сонячних панелей чи аптечок. Получили турнікети, отримали ізраїльські бандажі, декомпресійні ігли, які зараз в великому дефіциті, ножниці для розрізання одежди і багато всього іншого полезного, що спасає життя. Іван розповідає, його так само, як більшість українців, війна застала вдома. Втім, що робити і як допомагати країні, довго не думали і одразу стали до роботи. Волонтер каже, у такому режимі працюватиме зі своєю командою до нашої перемоги. Потім мріє відновити заняття із юними запоріжцями у дитячих таборах. А ще реалізувати чимало нових проєктів, які допоможуть рятувати людей. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».